Історія цього храму тісно пов'язана з історією давньослов'янської держави Київська Русь. Утворилася вона у 9 столітті, а період свого розквіту переживала на межі 10-11 віків у добу правління князів Володимира Великого та його сина Ярослава Мудрого. І саме на зламі їх правлінь на початку 11 століття і було збудовано Софійський собор. Його назва походить від грецького слова «Софія», що у перекладі означає «мудрість». Собор було присвячено премудрості Божій, премудрості християнського віровчення. Будувався він як головний митрополичий храм, і тому давнину Софійський собор був не лише релігійним, але й культурним, суспільним, політичним центром держави. Тут князі ставали на київський княжий стіл, приймали послів, вкладали міжнародні договори. Від стін собору розпочиналися княжі військові походи. Також під стінами храму збиралося народне віче. У самій Софії була заснована перша відома на Русі бібліотека, а також школа для дітей. Зараз перед вами макет першопочаткового зовнішнього вигляду Софії Київської. Собор був збудований за візантійським типом хрестово-купольного храму. І у давнину це була єдина споруда, яка з трьох сторін – півдня, заходу та півночі – була оточена відкритими галереями у два ряди. Внутрішні галереї двоярусні, а зовнішні були одноярусними з відкритими майданчиками над ними, що мають назву «Уміща». На східному фасаді були розташовані 5 ліфтарних виступів, апсид, а з заходу храм фланкували дві вежі, південна та північна, сходи яких ведуть на другий поверх. Увінчували собор 13 куполів параболічної форми, що поступово здіймалися від бічних палих до великого центрального купола. Склепіння та куполи вкривалися свинцем, а мурування залишалося відкритим, тобто не тинкувалося та не білилося. І ось у такому вигляді Софійський собор проіснував до початку 17 століття. А у 1633 році київський митрополит Петро Могила заснував тут чоловічий православний монастир, і ця подія стає початком для великого ряду ремонтних робіт, які докорінним чином змінюють зовнішній вигляд Софії Київської. І з цими змінами ми з вами познайомимося вже біля наступного макету. Зараз перед вами макет вже сучасного зовнішнього вигляду Софійського собору. Основних цих рис храм набуває на межі 17 та 18 віків. У добу правління гетьмана Івана Мазепи. Він був відомим меценатом свого часу та відшкодував значну суму коштів на ремонт цієї споруди. І Софія Київська неначе зодягає нове кам'яне вбрання з характерними рисами вже української барокової архітектури 18 століття. Так зване українське, козацьке або ж мазепинське барокко. Які основні зміни відбуваються у зовнішньому вигляді собору? Насамперед, колишні відкриті галереї були перебудовані у приміщення закритого типу, у закриті приділи, а над балконами гульбищами були надбудовані другі поверхи із 6 новими куполами нової барокової грушоподібної форми. На макеті вони умовно пофарбовані у блакитний колір. На східному фасаді були добудовані 4 малі апсиди, а стіни храму по всьому периметру укріплюються потужними опорами, контрфорсами. Ось вони. Також фасади прикрашаються декоративними фронтонами та ляпним орнаментом. Мурування тинкується та білиться, а куполи були вкриті позолотою. І ось вже у такому вигляді Софійський собор зберігається до нашого часу вже майже без перебудови. Останні зміни відбуваються наприкінці 19 століття, тоді був перебудований західний фасад храму. У 1889 році була перебудована арка над головним входом, вона отримує сучасну дугоподібну форму.
І також було зведено нартекс. Ось це приміщення, в якому ми зараз з вами знаходимося. Нартекс, або ж західний притвор. Це приміщення для людей, які не мали права перебувати у центральній частині собору під час проведення таїнства. Наприклад, люди неохрещені, або ж інші релігії. Сам нартекс було споруджено на місці колишньої зовнішньої західної галереї, фрагменти якої увійшли до мурування нартексу та відкриті нині завдажами для експонування. За першим макетом ви могли бачити відкрите мурування північної вежі, сходи якої ведуть на другий поверх, та напіварку, арки бутану. Такі розвантажувані напіварки були складовою частиною галереї. З південного ж боку до нартекса прилягає приміщення стародавньої хрещальні. Вона була вбудована у галерею на початку 12 століття, на її стінах зберігається живопис тієї доби, а ліворуч ви зможете побачити білу мармурову купівку. Можете підійти подивитися швиденько. Зараз ми з вами підійшли до стародавнього головного входу до Софійського собору, інтер'єр якого, повторюся, зберігся майже без змін з 11 століття. Перебудовувався лише західний фасад. На місці цієї арки, що з'являється у 18 столітті, давно проходила західна стіна із головним входом. Тут можна побачити фрагменти біло-мармурового порогу, що прикрашав собою вхід до храму, та плиту підлоги 11 століття. Але у інтер'єрі Софії Київської присутні також елементи, пов'язані з більш пізніми епохами. Це насамперед іконостас та чавунна підлога. Іконостас було виготовлено у 1747 році українськими майстрами. З дерева, що добре піддається обробці, а саме з липи, він був вкритий спеціальним розчином, левкасом та позолочений сусальним золотом. Першопочатковий іконостас був значно вищим, він майже повністю закривав собою ліфтар. Але для того, аби відкрити зображення головного ліфтаря для відвідувачів, верхні яруси іконостасу були розібрані у другій половині 19 століття. Також привертають увагу царські врата, які є украсою іконостасу. В них доволі непроста історія. Виконані вони були одночасно з іконостасом у середині 18 століття, але після того, як стверджувалися у Києві влади більшовиків у 20-х роках 20-го століття, царські врата були демонтовані. І довгий час вважалося, що вони є назавжди втраченими. Чи то вони були, чи їх продали за кордон, чи переплавили на дорогоцінні метали, але у 70-х роках 20-го століття у фондах заповідника, що тоді працював на території Києво-Печерської лаври, була знайдена частина срібних фрагментів. І вже у наш час, у 2000-х роках, із здобуттям України незалежності, розпочалася робота із відновлення цих царських врат, вже збереглися фотографії, як вони виглядали. І ось у 2008 році ці роботи закінчилися і спільними зусиллями українських реставраторів та краківської ювелірної компанії під керівництвом Марка Ганіва царські врата були, їх відтворення було завершено, тобто і з використанням оригінальних срібних частин, теж чого бракувало, було виготовлено заново. Тобто, якщо ви приїдете трішки пізніше ближче, то ви побачите більш темні частини срібла і сучасне блискуче срібло. Всього тут використано близько 85 кілограмів срібла та пів кілограма золотої фольги. Тобто усе кремування – це дорогоцінні метали, лише металевий сталевий каркас, вагою 45 кілограмів. І у 2008 році, якраз коли приїжджав патріарх Варфоломій I, патріарх Константинопольський, то ці царські врата були їм урочисто освячені. З цього приводу у соборі відбулася літургія. Що ж до чавунної підлоги, то з'явилася вона також у другій половині 19 століття. Підлога княжої доби, її фрагменти зберігаються в одній з південних нав храму, куди вас і запрошую. Зараз перед вами фрагменти підлоги
першої половини 11 століття. Вона викладалася за допомогою шматочків смальти трикутної, прямокутної або квадратної форми, а також за допомогою ось таких шиферних плит, матеріал для яких так званий рожевий шифер або ж пірофілітовий сланець видобувався на території сучасної Житомирської області України. Ці фрагменти підлоги були знайдені у 30-х роках 20-го століття під час проведення археологічних досліджень у храмі, і після їх завершення вирішено було повернути первісний рівень підлоги, адже у 19-му столітті підлога знаходилася вже на 1 метр вище свого першопочаткового рівня. Сама мозаїчна підлога, немов би барвистий килим, стеляла Софійський собор та гармонійно поєднувалася із настінним живописом, який відіграє головну роль у декорі собору. Адже донині у храмі зберігаються понад 3 тисячі квадратних метрів фрески та 260 квадратних метрів мозаїки, із якими ми зараз з вами і будемо знайомитись. Мозаїкою були прикрашені найвизначніші, найбільш освітлені частини собору. Головний вівтар за іконостасом та центральний купол, тобто ті місця, куди були звернені погляди вірян під час молитви, під час богослужіння. Власне, мозаїка – це кольорове зображення, яке викладається зі шматочків смальти. Смальта – це сплав скла з солями чи окисами певних металів для набуття необхідного кольору. Смальтову пластину після запікання у спеціальній печі шліфували та поділяли на шматочки необхідних розмірів – від 2 кубічних міліметрів до 1,5 кубічних сантиметрів. Можна уявити, наскільки техніка мозаїки була складною та копіткою. Тим паче, якщо врахувати, що від майстра вимагалося викласти зображення безпосередньо на стіні на великій висоті. Відстань від підлоги до зеніту центрального купола – 29 метрів. Висота 9-поверхового будинку. Дуже багатою є палітра софійських мозаїк. Вона нараховує 177 відтінків кольорів, одного лише зеленого – 34 відтінки. Зміст розташування мозаїк у храмі в цілому чітко підпорядковані тим правилам іконографії, що до того часу встановилися у Візантії та відповідають канонам небесної ієрархії. У зеніті центрального купола, що символізує небо, над усім внутрішнім простором собору панує грандіозне мозаїчне зображення Христа Пантократора. У перекладі з грецької – «Вседержитель», той, що володіє усім, все у його волі, у його руках. Правою рукою Христос благословляє, а у лівій тримає закрите Євангеліє. Він зображений у мозаїчному медальйоні діаметром 410 см, понад 4 метри. Навколо Христа були зображені небесні воїни, 4 архангели. У мозаїці зберігається зображення одного з них, архангела у блакитному вбранні. А троє інших у мозаїці, на жаль, не збереглися і були домальовані олійними фарбами вже наприкінці 19 століття дуже відомим художником Михайлом Врубелем. Ну а у кінці центральної апсиди до нашого часу зберігається одна з найменументальніших мозаїк не лише Софійського собору, а й всього
європейського мистецтва 11 століття. Мозаїка «Богоматір» Оранка. В перекладі з латини «оро» означає «молитися», «оранта» – «та, що молиться». Богоматір на мозаїці зображена у молитовній поставі із піднятими до неба руками, що у християнській традиції означає звернення до Христа із молитвою у якості заступниці за рід людський на страшному суді. Вражають розміри цієї мозаїки. Висота фігури Оранки майже 6 метрів. Довжина голови та шиї 108 сантиметрів. Долоні 55. А довжина білої хустинки за червоним поясом 85 сантиметрів. Але незважаючи на такі розміри, майстрам того часу вдалося унікально зберегти пропорції, правила перспективи. А вся справа в тому, що, по-перше, мозаїка була викладена у напівсферичній поверхні, якою є конха апсиди, увігнутою. І також крізь мозаїку проходять три рельєфних хвилі на рівні плечей, поясу та колін. Якщо уважно придивитися, особливо до золотого фону, навіть зараз їх можна побачити. Над Богоматір'ю чорною смальтою викладено напис давньогрецькою мовою. В перекладі вона звучить так. Це цитата Старого Заповіту, 45-й псалом, 6-й вірш. Бог посеред нього. Він не похитнеться. Бог допоможе йому, коли настане рано. Цей напис першопочатково присвячений святому Ієрусалиму, небесному граду, який надійно захищений непорушною стіною при мудрості Бога від сил хаосу та пітьми. Напис Старого Заповіту, але й свою актуальність він і нині не втрачає. Сподіваємося, що доки існує, адже серед киян існує повір'я, що доки стоїть ця стіна, яку називають непорушною стіною, доти існуватиме і сам стольний град Київ. Останнє, що мені хотілося підкреслити, це те, що усі мозаїки собору, усі мозаїки, що ви їх можете бачити тут у Софії Київській, це оригінали 11 століття. Реставратори лише очистили їх від кіптів і бруду, і мозаїки засяяли у своїй первісній красі, як і 1000 років тому. Усі інші площі, поверхні собору в 11 столітті були прикрашені фрескою. Фресковим живописом, підходьте трішки ближче. Фреска – це слово італійського походження. Альфреско в перекладі означає по-свіжому або ж по-сирому. Це техніка малюнку мінеральною фарбою по вологому тиньку, штукатурці. Висихаючи, тиньк виділяє вологу, яка, поєднуючись із мінеральною фарбою, утворює міцну плівку, що в свою чергу надійно захищає зображення. І таким чином фреска була розрахована на довговічність. Але разом із тим є технікою живопису дуже складною, адже вона вимагала від майстра дуже великого досвіду, знань. Йому для роботи залишався той порівняно короткий відрізок часу, допоки сохне тиньк. Якщо художник не встигав виконати малюнок вчасно, або ж припускався помилки, доводилося усе розпочинати заново. На жаль, фрески у своєму первісному вигляді до наших днів у Софії Київській не збереглися. Це результат тих випробувань, що випали на долю храму, результат більш пізніх поновлень живопису 17-го, 18-го, 19-го віків. Те, що ви бачите сьогодні, це результат роботи реставраторів століття 20-го. Вченим вдалося знайти, відкрити та зберегти 3000 квадратних метрів фрески з 6000, якими собор було прикрашено у давнину.
У тих же місцях, де фреска не збереглася, де вона була втрачена назавжди, вирішено було залишити живопис більш пізній, аби зберегти стародавній стінописний ансамбль. Ось зображення святого Тимофія, гарний тому приклад. Бачите, центральна частина малюнку, тулуб святого, де фарба більш м'яка, де зображення пошкоджено. Ось це фреска 11 століття. Це живопис із тисячолітньої історії. А вже голова дзвонки, де фарба більш насичена, яскрава, це олійний живопис 19 століття. Під ним фреска, на жаль, не збереглася. Але що цікаво, коли вчені змогли очистити фрески від цих пізніших нашарувань, то з'ясувалося, що всі стіни храму давнину були окреслені наміром. У науці вони відомі як графіті. В перекладі з італійської – видряпувати. Графіті – це дуже цікаве та важливе історичне джерело, завдяки якому можна побачити, про що і як люди писали тисячі років тому. Ці написи різними мовами, різної тематики. Дуже часто це короткі молитви із зверненням до Бога, до святих. Але найбільше зацікавлення вчених викликають написи давньослов'янською мовою про історичні події. Ось перед вами один з найвідоміших таких записів – це графіті про смерть князя Ярослава Мудрого. Цей напис кирилицею, числа позначаються літерами, літочислення використовуються від створення світу. Графіті повідомляє про те, що князь помер 20 лютого 1054 року. Після смерті Ярослав був похований тут, у головному кафедральному храмі держави, і до нашого часу у Софії Київській зберігається саркофаг князя Ярослава. Він виготовлений з білого мармуру у вигляді прямокутної скрині та посхитого віка із виступами акротеріями по кутах. У давнину такі виступи прикрашалися поховальними вінками з квітів. Сам же саркофаг було дуже багато прикрашено різьбленням по каменю. Це насамперед ранньохристиянські символи. Хризма на кришці, монограма «Ісус Христос» у лавровому вінку, як символ слави. Розквітлий хрест, пальмова гілля, кипариси та виноградна лоза з боків саркофагу. Його вага 6 тонн. Вага окремо кришки 2 тонни. Вівтарні частини обох північних галерей, внутрішньої, якій ви бачили саркофаг, і зовнішньої, в якій ми зараз знаходимося, відразу після завершення будівництва собору формувалися як княжий некрополь, княже усипальня. Потрапити сюди, звичайно, людина не мала можливості. Стіни тут були прикрашені фрескою, яка майже не збереглася тут. Підлога була викладена за допомогою керамічних плит. У часи Петра Могили це приміщення перебудовується на каплицю, а у 18 столітті воно було переосвячене як Благовіщенський вівтар. Його головною окрасою у наш час є, звичайно ж, живопис. Наприклад, зображення двох вогняних серафимів. Дуже рідкісний зразок, наприклад, бойового живопису 17 століття. Решта зображень – це олійний живопис 30-40-х років століття 18-го, Благовіщенський цикл. Як повідомляють літописи, у Софійському соборі був похований не лише Ярослав Мудрий, але й його улюблений син Всеволод, син Всеволода Володимир Мономах, син Мономаха В'ячеслав. Але, на жаль, жодне з цих поховань і до нашого часу у соборі знайдено не було. Також у цьому ж приміщенні експонуються і два портрети князя Ярослава. І поглянемо. Зараз перед вами одна з найперших робіт всесвітньо відомого антрополога Михайла Герасимова, який створив власний метод реконструкції рис обличчя людини за особливостями будови її черепу. Герасимов зобразив князя у традиційному для того часу вбранні. Це гостроверха шапка з хутряною опушкою, сорочка з високим коміром
та князівський плащ Корзно із застібкою фібулою на правому плечі. Але якщо цей портрет було ще створено до Другої світової війни, тобто понад 80 років тому, відповідно, і за цей час наука сягнула далеко вперед, і не так давно вже сучасними дослідниками була представлена альтернативна точка зору щодо зовнішності Ярослава, і вона представлена у вигляді ось такої 3D-голограми. Але, можливо, якщо тут представлена зовнішність людини приблизно 35-40 років, то, можливо, ці два портрети один одного і не взаємовиключають. В 11 столітті на трьох стінах центральної нави, на південній стіні, північній і західній, що не збереглася, тобто ось тут можете побачити основи двох восьмигранних стовпів, на які спиралася ще одна аркада, тобто уявіть між цими лопатками ще одну стіну. І ось на ній було зображено княжу родину, великий княжий портрет, портрет княжої родини. До наших днів він повністю, як ви бачите, не зберігся, і це ускладнює його реконструкцію. І тут на допомогу вченим приходять копії малюнків голландського художника Абрахама ван Вестерфельда. Він перебував у Києві ще у середині 17 століття, коли ця стіна була цілою, і він зробив замальовки багатьох споруд у Києві, серед них і Софійського собору. І ось на його малюнках ми бачимо три цих стіни, на яких зображено 11 фігур, серед них фігуру князя із моделлю храму у руках та фігуру княгині. Але до наших днів зберігається зображення лише чотирьох фігур на південній стіні, двох фігур у правому нижньому куті північної стіни і лише фрагментів двох зображень на залишках колишньої західної стіни. Ось якщо ви підняти погляд догори по орнаменту, то ви побачите, ну тут ще краще видно, тут можемо побачити лікоть правої руки у синьому одязі, якась мантія, так? А тут шматочок фрески не зовсім невиразний, там дуже складно щось побачити. І ось перед вами реконструкція професора Надії Нікітенко, як вона реконструює цей портрет. Вона вважає, що тут була зображена сім'я князя Володимира. Ось ми бачимо князя із моделлю храму у руках. З протилежного боку його дружина візантійська принцеса Анна, доньки князя і спадкоємці, сини. Вона ось першим зі свічкою в руках стоїть князь Ярослав Гун. В радянський час побудувала гіпотезу, що будував собор сам Ярослав, і вважалося, що це сім'я саме Ярослава Мудрого. Тобто загалом цих реконструкцій є щонайменше 5, мені лише відомо. 5 вчених по-різному вбачають, як виглядав цей княжий портрет. Але знову ж таки, через те, що західна стіна не збереглася, вони назавжди залишаться гіпотезами. Тобто дізнатися дійсно, як він виглядав, навряд чи стане можливим. Це чоловічий портрет. Якщо стати обличчям до вівтаря, то праворуч буде південь, чоловіча частина, праворуч від нас. Справа в тому, що в 19 столітті, коли очистили фрески від олії 18 століття, не знали про існування портрету. Тобто вони відкрили 4 фігури. Що це за фігури? Не зрозуміли. Фігури світські. Тобто у них немає німу над головою. А на той час вже існувала заборона синоду на присутність у соборі, в будь-якому храмі світських зображень. І тому так, робити було нічого, і згори церковної, скажімо так, прийшла директива, вказівка. Тобто їх інтерпретували як зображення мучениць Софії, віри, надії та любові. Тобто їх замалювали олійними фарбами у 19 столітті. В 20-му після війни їх знову очищують і бачать жіночі портрети. Так? Тобто їм домалювали в 19-му ці хусточки, хоча там насправді княжі шапки. І тому науковці 20-го століття спочатку хибно сприйняли це як зображення саме жіночої частини
княжої сім'ї, доню князя. Із автором цієї гіпотези була людина надзвичайно авторитетна, академік Микола Лазарєв, і відповідно з його легкої руки пішла ця легенда побутувати. Навіть зараз люди приходять і покажіть мені доню Ярослава Мудрого. Ось. Це ж чоловіча частина. Зараз перед вами макет міста Києва 10-12 років. На підвищенні зображений так званий княжий град, або ж гора, як його називали кияни. Власне, місто у поняттях того часу. У добу правління князя Володимира Київ займав площу всього лише 10 гектарів. Але саме так виглядала столиця однієї з наймогутніших держав Європи кінця десятого століття. І у центрі Києва тієї доби князь Володимир задля ствердження християнства як державної релігії збудував церкву Пресвятої Богородиці, або ж церкву Десятинну, як її називали в народі. На жаль, до наших днів цих дан не зберігся. Продовжувачем справ Володимира після його смерті стає син Ярослав, наприкінці правління якого Київ займає площу вже близько 100 гектарів. Тобто місто за Ярослава зростає у 10 разів. І у центрі міста Ярослава – Софійський собор. Центр митрополії Київської Русі. Головний православний храм держави. Також за Ярослава Київ було дуже добре укріплено. Місто оточували високі земляні вали з дерев'яними галереями, глибокі рови перед ними, центральним парадним урочистим містом до Києва служили відомі золоті ворота. На території, де зараз Майдан Незалежності, стояли ворота Ляцькі, а з протилежного боку Львівські ворота, або як називали в 11 столітті, Жидівські. За ними був розташований Коварів кінець. Так називали багато передмістя, де проживали купці, заможні ремісники, а більшість ремісників разом із іншим простим людом мешкали на Подолі, що зображений на діаграмі. Зображено Поділ не весь, це було величезне торгівельне ремісниче передмістя Києва і займав Поділ площу у декілька разів більшу, ніж княжий град. Саме слово Поділ походить від слова «долина», тобто місцевість по долу річки у долині Дніпра, що також замальований на діаграмі. Загалом же, за підрахунками вчених, площа Києва напередодні нашестя монголів на початку 13 століття досягала 500 гектарів із населенням у 50 тисяч мешканців. Київ був одним з найбільших та найбільш густонаселених міст Європи тієї доби. Для порівняння населення Лондона в наш час 15 тисяч мешканців, втричі менше. Але, на жаль, більшість з пам'яток, що тут представлені, до наших днів не збереглася. Більша їх частина загинула ще у добу нашестя монголу в 13 столітті. Інші ж будівлі не зберіг для нас час. І тому сьогодні у центрі Києва, серед пам'яток, що тут представлені на макеті, ви зможете побачити лише фрагменти золотих воріт, ну і, звичайно ж, Софійський собор. Будь-якому ми зараз з вами знаходимося. Ну а приміщення храму, в якому ми безпосередньо перебуваємо, а саме колишня північна зовнішня галерея, дозволяє нам також побачити і як будувався собор, з яких матеріалів, з допомогою якої техніки. Для цього я вас запрошую прийти до відкритого вантажу. На цій невеликій експозиції представлені основні будівельні матеріали часів зведення собору. Це каміння, граніт та кварцит, прямокутна цегла, плінфа, бачите, зовсім не схожа на сучасну, значно більш за площу, але тонша. Незважаючи на це, 1 квадратний сантиметр такої цегли витримує навантаження у 134 кілограми. Має будівельну марку М134. Та цегла, яка зараз подається в будівельних супермаркетах, найбільш розповсюджена, має марку М75-М100. Так, порівняйте технології з тисячолітньою давниною.
Також у перекриттях використовували ось такі глиняні горщики, так звані голосники-резонатори. Повторюсь, використовувалися вони у перекриттях, завдяки чому полегшувалася конструкція другого поверху та покращувалася акустика у соборі. Стіни ж храму були збудовані за допомогою техніки opus mixtum, в перекладі з латини техніка змішана із затопленим рядом. Що це означає? Ряд каміння заповнювався розчином та вирівнювався декількома рядами цегли плінфи. Через ряд цегла втоплювалася у товщу стіни та затиралася знову розчином. Тому утворюється помилкове уявлення, ніби тонка цегла межує із товстим шаром розчину. Насправді мурування виглядає ось таким чином, тобто товщина цегли приблизно дорівнює товщині шару розчину. Але у будь-якому випадку питома вага розчинного мурування дуже висока, до 50%. Хочу розвінчати один міф, який дуже полюбляють гіди по місту, дуже в багатьох тих книжках, вони дуже гарної якості, також він присутній міф, про те, що будували собор на курячих яйцях або на жовтках. Мені здається, що все сільське господарство Київської Русі змушене було працювати на будівництві собору. Дійсно, в муруванні, в розчині є органічний білок, але він не тваринного, а рослинного походження. Це ячмінний відвар або ячмінний клейстер. Тобто посічена солома відварювалася і додавалася до розчину. На цьому наша екскурсія завершується. Якщо у вас залишились будь-які запитання, спробую на них відповісти. Якщо ж ні, то дякую вам за увагу. Можна запитання? А у храмі було, чи можна зберігти листів, не зазвичай, що в храмах крипти? Чи тут є? Крипта під протилежною галереєю, крипта 18 століття. У княжу добу нічого такого не було, навпаки у собора дуже неглибокі фундаменти, як для такої величезної споруди. Швидше за все не було земель? Не те, що швидше за все, а не було. Про те, що вона захована під храмом, це легенда, скоріш за все, а її існування, безперечно, вона існувала. Так само, як і при соборі діяла перший скрипторій, це майстерня з переписування, перекладу і переписування книжок, так само і бібліотека, вона дійсно існувала, але від неї нас відділяє тисячу років часу, тому швидше за все вона просто згоріла. Не збереглася, так, скільки воїн, скільки конфліктів